9 ранку. Деснянський районний суд міста Чернігова. До залу заходять обвинувачені у побитті Поліни Малоштан. Ховають обличчя від камери. Загалом обвинувачених шестеро. П'ять дівчат за час слідства і судів стали повнолітніми. Це відео потрапило в інтернет 3,5 роки тому. На ньому тоді 14-річну Поліну Малоштан принижують і б'ють кілька дівчат. Її кидають на бетонний паркан, рвуть та підпалюють волосся. В результаті струс головного мозку, численні травми на тілі та обличчі. Навколо натовп дітей, школярів все знімають на мобільні телефони, підбадьорюють і заохочують бити ще. Як встановлено судом, події відбувалися не спонтанно, а обвинувачені наперед обирали для себе об'єкт, діяли зухвало та завжди в громадському місці, супроводжуючи свої дії нецензурною лайкою, а відтак не могли не усвідомлювати, що їх дії були поєднані з очевидним для них грубим порушенням громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства та супроводжувалися особливою зухвалістю. Першою слухає вирок наймолодша обвинувачувана. Їй 16 років. Застосувати до малолітньої Власової Поліни Вікторівни 17 лютого 2004 року народження примусові заходи виховного характеру у виді передачі під нагляд матері Власової Ірини Олександрівни до досягнення повноліття, а саме 17 лютого 2022 року. Усім обвинуваченим інкримінували групове хуліганство, вчинене із особливою зухвалістю та винятковим цинізмом. За такий злочин учасницям конфлікту загрожувало до 4 років позбавлення волі. Суд врахував, що дівчата раніше не притягувалися до кримінальної відповідальності і усі, окрім однієї, були неповнолітніми на момент скоєння злочину. Обвинувачені отримали від року до 3 ув'язнення з випробувальним терміном. Це покарання не пов'язане з позбавленням волі. Рішення суду батько однієї з дівчат прокоментував так. Будете оскаржувати рішення? Прокурор, який підтримував обвинувачення у суді Ігор Совицький, сказав Суспільному, що рішення суду спершу вивчатимуть, потім вирішуватимуть, чи подавати на апеляцію. Потерпіла у справі Поліна Малоштан на оголошення вироку не прийшла. Вона перебуває на навчанні у Києві. Телефоном сказала Суспільному, що загалом рішенням суду незадоволена. Чи оскаржувати його, буде радитися з адвокатом. Надія Куліш, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.